Слава Україні! Героям слава! Завершився матч команди «Мрія» та «Атлетік Футзал», місто Дніпро, 1-1, бойова нічия. Олеже, як прокоментуєш результат? Дуже солідна команда, дуже хороша. Грають вони вже не один рік. І ми до того налаштовувалися, бачили їх першу ігру, як вони грали. Ну і тому готувалися, і так і зіграли. Що, молодці, дякую за матч, успіхів надалі. Дякую.